Із соратників Януковича можуть зняти санкції. Цього тижня про це написали кілька європейських видань із посиланням на свої джерела у керівництві ЄС. Справа в тому, що Україна досі не надала європейцям даних, які підтверджували економічні злочини цих людей. Нагадаю, Євросоюз заморозив активи 22 українців, включаючи Януковича і двох його синів, але тільки до отримання результатів розслідування їх діяльності, а таких немає. Брюссельське видання ЄС Плюс написало, що Україна взагалі закрила справи щодо декількох колишніх українських чиновників найвищого рівня і повідомила про це Європейський Союз. Наш Олександр Візген провів власне розслідування. Вони втекли, але їхня справа досі живе. Україна поки не повернула жодної гривні з мільярдів, вкрадених Януковичем і його поплічниками. Є активи на сотні мільйонів доларів, які заморожені. Які безпосередньо на рахунках в сім'ї так званої, або на рахунках їхніх родичів, або напряму пов'язаних з ними компаній. Натомість деякі фірми сім'ї і досі безперешкодно працюють в Україні і виводять прибутки в офшори. Були розслідування, наприклад, по компанії Захарченка, яка там добувала золото в Закарпатті або планувала добувати. Я нічого не слышав про те, щоб ця компанія як-то прекращала свою діяльність, щоб її закривали, щоб вона міняла собственника. Мало того, деякі з таких фірм донедавна одержували державну підтримку. Приміром, кишенькові банки сина колишнього генпрокурора Пшонки та екс-регіонала Єфремова у вересні отримали від Нацбанку відстрочку за кредитами рефінансування. У Єфремова тут був Укркомунбанк, який не виконував власне функції банку взагалі. Він виконував функції конвертаційного центру і туди примусово перевели всіх бюджетників. Незмінний глашатай партії регіонів у Верховній Раді весь свій легальний бізнес зосередив у Москві. В Україні Олександр Єфремов, за даними журналістських розслідувань, надавав перевагу дерибану бюджетних коштів через свої підприємства в Луганській області. Тож і нинішній інтерес екс-регіонала на малій батьківщині. Єфремов – це ЛНР. Тобто, і, відповідно, що контролює зараз ЛНР, то і там і Єфремов. ЛНР – це чистий його проєкт, там повно його людей. Они продолжают туда подтягиваться. Я думаю, что многие еще те, кто там убежали из Луганска от войны, они еще вернутся. Але дещо лишилося в Олександра Сергійовича і в Києві. Журналісти «Донецької правди» віднайшли його власний поверх в одному з елітних районів столиці. Поки там сепаратисти правлять бал, Єфремов купив собі новеньку квартиру. Нерухомість, щоправда, оформлена на сина колишнього депутата. Приблизна вартість помешкання разом із ремонтом та паркомісцем не менш як 1,5 мільйона доларів. Жодних відомостей про арешт цього майна наразі не надходило. Однак усе це дрібниці в порівнянні з розмахом старшого сина екс-президента. Цього тижня аеропорт Бориспіль витратив 1 мільйон бюджетних гривень на закупівлю комп'ютерів у фірми з донецькою пропискою. Її пов'язують з другом Януковича-молодшого, колишнім шефом МВС Віталієм Захарченком. Утім, не на таких випадкових оборудках тримається добробут сім'ї. Справжній бізнес у неї цвіте на рідній Донеччині. Фірма Олександра Януковича «Мако» і досі безперешкодно веде будівництво в окупованому Донецьку. Напевно, з прицілом на майбутнє. Адже хто купуватиме нове житло під обстрілами? Не є для Януковичів забороненою зоною і територія підконтрольна Києву. У місті Селідове ще за попередньої влади з 5 шахт 3 вирішили закрити, а 2 найбагатші віддали в приватні руки. За даними Михайла Волинця, це руки Олександра Януковича. Шахтарям залишили баню, а шахтні стволи і вугілля віддали в приватну власність. Ще один показовий факт. Аби вивезти вугілля з шахт на електростанції, залізничники вільних вагонів не мають. А для молодшого Януковича знаходять. Чому стоїть шахта Стаханова? Стоїть тому, що нема вагонів. А на фабрику, яка контролюється сином Януковича на нашій території, везуть вугілля для збагачення коксівної. Вагони є.
не до кінця скинула ярмо сім'ї і столиця. Це, мабуть, найзагадковіший об'єкт часів раннього Януковича. Його починали будувати як майданчик для президентського гелікоптера. Та згодом стратегічний проєкт виявився звичайним бізнес-центром. Тут і найбільший в Україні дата-центр, і модні подіуми, і звичайні офіси. Бійці Айдару восени дізналися, що орендатори продовжують платити офшорній компанії. І ледь не силою привели сюди слідчих. 95% коштів, які надходять на субпідприємство, переходить за кордон, тож поступає Януковичем. До недавнього часу нічого не заважало клану Януковичів також відмивати гроші через свою фінансову структуру – Всеукраїнський банк розвитку. Вони, за моєю інформацією, намагалися легалізувати гроші, щоб вони не потрапили під якісь санкції, або їх не було вилучено при обшуках. Тобто їх внесли, і тепер фактично за ними несуть зобов'язання вже банк. Тимчасову адміністрацію в банк ввели лише наприкінці листопада. Хоч, на думку Сергія Лещенка, формальних підстав для цього не було. Фактично введення тимчасової адміністрації цього банку, воно було штучне, як реакція на збанку на те, що прокуратура не розслідувала злочинів сина Януковича і відповідь на те, що не було конфісковані ці активи внаслідок судового процесу. Із судовими процесами проти колишніх можновладців у нас взагалі дефіцит. Раніше заважала неможливість заочного засудження. Нині це дозволено, але віз і нині там. Це зараз не відбувається. І в цьому проблема. Чому цього не відбувається? Ми не знаємо, ми не вміємо, чи ми все-таки не хочемо. Мені здається, що ми не хочемо. Переляк у людей із так званої сім'ї та оточення Януковича змінився відчуттям безкарності. Вони зрозуміли, що серйозних звинувачень їм не висувають, і перейшли в атаку. Московський утікач Андрій Портнов вже закидав суди з зустрічними позовами проти українських правоохоронців та прокурорів. Я знаходжусь в політичній еміграції. Більше того, вони вже намагаються розблокувати заарештовані банківські рахунки. Була спроба також адвокатів Віктора Януковича зняти кошти, 20 мільйонів гривень, які перебувають на його рахунку в Ощадбанку. Була спроба зняти арешт із цих коштів і вивести їх за межі України. Майже вийшло поживитися грошима у Сергія Арбузова. Завдяки рішенню Печерського суду його рахунки на кілька днів були розблоковані. Але і він, зрештою, не встиг. Завдяки спільній взаємодії фінансового моніторингу Генеральної прокуратури нам вдалося утримати виконання цього судового рішення, і жодна копійка із рахунку Арбузова знята не була. Однак це і все, чим наразі можуть похвалитися наші правоохоронці. Фінансові санкції Євросоюзу проти колишніх українських урядовців діють від березня, а доказів їхніх зловживань Київ не надає. І в Брюсселі вже починають коливатися. Тобто санкції – це політичне рішення Європейського Союзу. І це шанс для України потім ці гроші повернути. Їх просто затримали тимчасово і сказали, дайте нам докази за чинного походження цих грошей. Доказів нема. А як так, то колишні починають піднімати голови і в Україні. Цього тижня компанія, яку пов'язують з екс-міністрами Едуардом Ставицьким та Миколою Присяжнюком, а також колишнім нардепом Юрієм Іванющенком, вкотре намагалася повернутися до газовидобувного бізнесу. Суд не дозволив. У декого з колишніх вже є навіть настрій розважатися. Цього тижня фонд екс-регіонала Бориса Колеснікова організував рекорд України з одночасної побудови в Києві та Харкові літаків зі студентів. Тим часом старший товариш Колеснікова Рінат Ахметов продовжує видобувати вугілля в окупованому Донбасі. Як йому вдається домовлятися з бойовиками – невідомо. Олександр Візгін, «Факти тижня».